друзям, своїм сослуживцям, з якими мені довелося разом вчитися і проходити військову службу. Вони сьогодні генерали-полковники російської армії. І задаємо одне питання. Так що, ми з вами піднімемо зброю одне проти одного? Я хочу зараз вас запевнити. Я не чув ще жодного росіянина, який сказав би, що ми це хочемо робити. Це робить не російський народ. Це робить та кліка, яка сьогодні грабує цей народ. І яка сьогодні замість того, щоб вирішувати його проблеми, намагається в нашому з вами обличчі нав'язати російському народу ворога і перекласти його гнів, законний гнів, такий гнів, який звалив Януковича з його кривавою диктатурою. Намагається цей народний гнів і цю енергію супротиву перекласти на нас з вами. Я переконаний, що така влада і в Росії також приречена. І російський народ, і багато хто з росіян сьогодні вже, дивлячись на нас з вами, розуміє, що і там не вічні вони. І останнє. Є Збройні Сили. На цій площі стоїть багато чоловіків, які пройшли військову службу. Є багато молоді, які сьогодні переконані і більше того, загартовані 4-місячним супротивом режиму, сьогодні підуть і візьмуть зброю боронити рідну землю, рідну державу. Натомість є громадськість. І сьогодні на цій площі є багато жінок, є багато літніх людей, є люди, які з тих чи інших причин не зможуть сьогодні брати участь у збройному супротиві. Але є громадський супротив. І я кожного на цій площі зараз закликаю бути єдними, забути про будь-які протиріччя, навіть ті, які роз'єднували нас на протязі останнього часу, і об'єднатися сьогодні в єдиний громадський супротив агресії, в єдину націю, в єдиний організм. Я закликаю до дисципліни, я закликаю до розуміння того, що наша єдність, наша організованість є запорукою того, що в кінці кінців ця російська кліка відступить. І це буде, мабуть, початком їхнього кінця во власній державі. Наприкінці скажу два слова про Полтавський автомайдан. Вже на протязі доби Полтавський автомайдан своїми екіпажами блокує і контролює підступи до Полтави на предмет несподіваної появи тут будь-яких провокаторів або будь-яких сил, які б намагалися зірвати ситуацію у Полтаві. Ми співпрацюємо сьогодні разом з органами правопорядку, які сьогодні виконують свій обов'язок, які сьогодні виконують свою присягу. Ми співпрацюємо, ми координуємо власні дії. І я хочу вам сьогодні пообіцяти від імені Полтавського автомайдану, що ми зробимо все для того, щоб оті толпи, які в Харкові вчинили безлад, не просочилися в місто. І ми зробимо все для того, щоб в Полтаві зберігався спокій і зберігався порядок. Я вклоняюся перед кожним з вас, перед тим, хто стоїть сьогодні тут. Я звертаюся до всіх полтавців, хто сюди не прийшов. І той, хто проігнорував сьогоднішнє зібрання. Шануємося, об'єднуємося, маємо спільну загрозу. І лише наша єдність буде запорукою нашої власної перемоги. Слава Україні!